Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж усього тижня. Отож, далі про таке. 30 гектарів землі на мікрорайоні Ювілейний хоче викупити у міста підприємство «Рівне Азот». У батареях рівнян тече зелена вода. Чому? У Гощі немає грошей, аби утримувати пологове відділення. Служба НСЗУ допомагати відмовляється. Хочуть багато, але чи щось отримають? Рівне Азот звернувся до міськради Рівного. Підприємство хоче купити собі у власність 13 гектарів землі на мікрорайоні Ювілейний. Наразі там розташовані два футбольні поля, трек для мотокросу та будинок культури «Хімік». Це прохання вже розглянула профільна комісія, але сказала зась. У Рівне Азоту з новою міською владою склалися доволі непрості стосунки. Інакше було за часів мерства Володимира Хомка. Тоді керівництво заводу знаходило порозуміння з керівництвом завжди. Адже часто Хомко йшов на зустріч проханням підприємства, тому що Рівне Азот був найбільшим платником податків у Рівному. Та міський голова змінився, а разом з ним змінилися і стосунки керівників підприємства з очільником міста. Олександр Ритяк не надто переймався проблемами найбільшого платника податків в місті. І часто їхні прохання залишалися без відповіді. Як наслідок, на початку 2021 року підприємство змінило своє місце реєстрації і податки стали сплачувати до Городоцької громади. Так Рівне втратило надходження до бюджету. І ось тепер підприємство вирішило ні з того, ні з сього викупити в міста землю, яка і так перебуває в них у постійному користуванні. Причому на підприємстві навіть не вважають за потрібне пояснити депутатам, які мали б голосувати за продаж цієї землі, Азоту, навіщо вона їм. У мережі почали багато говорити про можливу забудову земельної ділянки, адже очевидно, що інше пояснення такому бажанню навряд чи є. Як наслідок, земельна комісія, не отримавши жодних пояснень від представників заводу, відмовила в продажі. Цього тижня наш Вадим Мороз побував на засіданні земельної комісії Рівнеради, яка і розглядала проект рішення про продаж 13 гектарів для Рівне Азоту. Він розповість деталі. Хотіти нешкідливо. 13 гектарів землі на мікрорайоні Ювілейний хоче викупити у міста хімічне підприємство «Рівне Азот». Із відповідним проханням уже звернулися до міської ради, навіть встигли розробити проєкт рішення. Просять назвати суму і дозволити купити. Мова йде про землю, на якій розташовані два футбольні поля, колишній трек для мотокросу та будинок культури «Хімік» із прилеглою територією. Це все власність хімічного гіганта. У пояснювальній записці кажуть, земля потрібна. Для будівництва та обслуговування будівель закладів культурно-просвітницького обслуговування, для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення, для будівництва та обслуговування об'єктів фізичної культури і спорту, без права розміщення на ній гральних автоматів та залів грального бізнесу. Питання вже розглянули на профільній комісії. Зазначили, що мова йде лише про територію, де розташовані об'єкти Рівне Азоту. Землю під парком Ювілейний ніхто не просить. Вона у власності і обслуговуванні комунального підприємства «Трест зеленого господарства». Прохання Рівне Азоту представники комісії довго не обговорювали. Одноголосно це рішення не підтримали. На комісію не з'явився жоден представник. Нам не зрозуміло мета по викупу цієї земельної ділянки, тому комісія сьогодні не підтримала даний проєкт рішення, тому що ніхто не пояснив, з якою метою, що там буде і для чого викуповується ця земельна ділянка. Земельною ділянкою 13 гектарів Рівне Азот користується вже понад 20 років. Вона хоч і належить місту, але передана підприємству у постійне користування. За неї оренди у міську казну хімічний гігант не платить, лише податок на землю. Перестороху використання фактично немає, єдине – заборонений продаж. Якщо ж Рівне Азот все ж зможе купити цю ділянку у міста, то відповідно її перепродати йому вже не заборонять. Ми телефонували на Рівне Азот, аби дізнатися, для чого їм купувати землю, яка й так у їхньому користуванні на безстроковий термін. Спершу нам дали номер того, хто б міг пояснити. Я не володію інформацією, нічого вам не можу сказати. Але часу у нього для нас не знайшлося. Слухавки за наданим у приймальні номером ніхто так і не підняв. Прохання Рівне Азоту ще будуть розглядати депутати на сесії міської ради. Втім, члени профільної комісії сподіваються, що їхню відмову візьмуть до уваги і на сесії теж одноголосно це рішення не підтримають.
Не мийтеся водою з батарей. У Рівному стали фіксувати випадки, коли мешканці багатоповерхівок зливають гарячу воду з системи опалення та використовують її в побутових цілях. Як кажуть представники теплопостачаючого підприємства, такі дії людей негативно впливають на опалення в цілому будинку. Адже після того, як теплоносій та сама гаряча вода зливається з батарей, тиск падає у всій системі, відтак тепло до деяких квартир просто не доходить. І з цією проблемою тепловики вирішили боротися радикально. Увесь теплоносій забарвлюють у зелений колір. Фарба, як стверджують хіміки, не шкодить здоров'ю громадян, але дуже погано відмивається. Відтак і забарвленою воду робить непридатною для використання в побуті. Рівне теплоенерго далеко не перше в такому підході. Ще 8 років тому воду в опалювальних системах почали фарбувати у Дніпрі та Чернівцях. Тоді казали, що роблять це якраз задля того, щоб люди не використовували теплоносій не за призначенням. А ще, як зараз пояснюють вже рівненські тепловики, зафарбована в зелений колір вода в системах опалення дозволяє легше знаходити тріщини в батареях і трубопроводах та відповідно сприяє тому, що знаходити місця тепловтрати в мережах систем опалення стає простіше. Про нові підходи в теплопостачанні розкаже наша Лілія Мазур. В'ємність додаємо, розбавляємо водичкою і розчиняємо з водичкою. Додаємо. Так працівники ТОВ «Рівнетеплоенерго» забарвлюють воду, яка потрапляє у батареї рівнян. Все для того, аби люди більше не зливали гарячу воду з тепломережі для своїх побутових потреб. Це проблема. Уявіть, що в межах там 800 з лишніх будинків, які обслуговує наша компанія, от хай в кожному будинку нам знайдеться двоє-троє людей, які там відкриють краник і будуть зливати. Да, воно здається, що в одному випадку злили відро, в другому злили два-три, помножте це на все місто, і плюс там якісь пориви і так далі, то попробуйте втримайте нормальний тиск в тепломережі. Цього не можна робити. Як зазначає начальниця хімічної служби товариства ТОВ «Рівнетеплоенерго» Людмила Каленська, забарвлення води допомагає також під час виявлення неполадок. Це дуже допомагає, тому що проста вода, вона є кругом, а коли вода вже забарвлена в цей колір, і наші спеціалісти, якщо бачать от такого кольору десь на снігу, особливо зараз, як взимку, це вже зразу відповідно ми розуміємо, що це порив нашої теплотраси. Людмила Каленська додає, використовувати таку воду не варто, бо ж хоч вона і не є шкідлива, втім змити барвник з тіла може бути вкрай складно. Це речовина денатрієва сіль, флуоресцин, уранін А його назва, барвник виливається і він далі, чим більше води, об'єм води, тим більше він набуває забарвлення. Оце така його дія. І потім уже з цього бака він йде в теплові мережі. Речник ТОВ «Рівнетеплоенерго» Олексій Кривошеєв розповідає, пішли на такий крок, оскільки самовільне зливання води з батарей призводить до того, що квартири на верхніх поверхах не отримують достатньо тепла. Цього не потрібно робити, що це приносить шкоду і їм, і підприємству. Бувають випадки, коли там мешканці жаліються, що через недостатній тиск в тепломережі там не доходить теплоносій нормальної температури до верхніх поверхів. Це якраз все, в тому числі через отакий несанкціонований злив. Якщо рівняни надалі будуть використовувати воду з батарей задля власних потреб, їм доведеться відшкодувати збитки підприємству. Театр абсурду від Національної служби здоров'я України. Для кращого розуміння – це структура, яка виділяє гроші медичним закладам за надані послуги. Історія із Гощанщини. Там працює акушерсько-гінекологічне відділення, яке обслуговує 5 громад. За 2023 рік там народилося 169 малюків. Більше того, близько 20 пологів були важкими, коли важливу роль відігравала кожна секунда. А тепер щодо абсурду. Аби НСЗУ виділяв гроші, треба виконувати план. Та й Бог із ним, але як часто це буває у нас, правила почали змінювати на люту. Спершу, аби отримувати гроші за пологи від держави, показник народжуваності мав бути понад 150. З цим на Гощанщині впоралися. Але в грудні 2023 року правила різко змінилися. Постановили, що тепер вимірювання йде за півроку і треба, аби народжених було мінімум 85. У Гощі народилося за 6 місяців 84 дитини. 85-та з'явилася на світ уже на 20 хвилин пізніше. НСЗУ на жодні мовляння не пристало. Постановило, грошей не даємо. Що закриють через це відділення, дізнавався Вадим Мороз.
Кожна зайва хвилина могла вартувати життя. Це уже зараз щаслива мама стискає руку четвертого сина. На світ її Сашко з'явився передчасно. Пологи розпочалися неочікувано і на місяць раніше. До Гощі жінку віз чоловік власною автівкою. 12 кілометрів подолали за лічені хвилини. Відкрилася, будучи вдома, кровотеча дуже сильна. І дякувати Богу, що ми встигли в цей пологовий будинок у Гощі, бо не довезли б мене не до Острога, не до Рівного, бо, як би кажуть, щот ішов на хвилини. Лікар-акушер-гінеколог пані Інна пригадує ці пологи, каже, робили все дуже швидко і, на щастя, встигли. Кровотеча була дуже і дуже масивна. На протязі буквально 10 хвилин була жінці надана допомога. Проведено екстрений кесарський розтин. І можна сказати, що ми в останні хвилини вихопили живу дитинку. Цю історію мама обов'язково розкаже Сашку, коли він підросте. Зараз безмежно вдячна лікарям за те, що все пройшло добре. Радіють разом із породілею і медики. Втім, розказують, що буде далі з їхнім відділенням. Невідомо, адже вони залишилися без фінансування Національної служби здоров'я. На початку року, розповідає завідувач, була вимога, щоб у закладі народилося мінімум 150 дітей. Цю норму перевиконали, адже прийняли 169 пологів і були спокійні. Але біда прийшла звідки не чекали. Було прийнято розпорядження, в якому написали, що в пологовому відділенні з 1.04 по 30.09, 6 місяців, повинно бути 85 пологів. У нас 84 пологи. Так би до тої норми, що нам потрібно, нам не вистачило одних пологів. Одних. А якщо взяти по часу, так, то нам не вистачило 20 хвилин. За словами завідувача, тут народжують жінки із 5 громад. Найближчі пологові знаходяться в Острозі та Рівному, але вони все одно ближче. І трапляються випадки, додає, коли навіть їм доводиться рахувати кожну хвилину. Народилося 59 дітей у жінок через 5-15 хвилин з моменту поступлення в пологове відділення. Ми це називаємо з корабля на бал. Поступила і вразила. Поступила і вразила. Хай мені хто-небудь скаже, де ці жінки мають народжувати. Вартість одних пологів – 15 тисяч гривень. Все оплачувала держава. Минулоріч перераховано було близько 3 мільйонів гривень. Голова громади каже, ситуація неприємна, адже фінансувати відділення за рахунок місцевого бюджету вони не зможуть. Закрити найгірший сценарій. Будуть боротися до кінця. Чи може 20 хвилин вирішувати питання закриття пологового відділення, в якому сьогодні народжують ця діти із сусідніх територіальних громад, з Корицької, з Бугринської, з Бабинської, з Острозької територіальної громади і навіть з обласного центру з Рівного. Чи встигне дружина, чи жінка, чиясь, особливо військовослужбовця, сьогодні доїхати, щоб народити в пологовому відділенні в Рівненському? Вважаю, що потрібно переглянути пакети і по совісті віддати ті фінанси, які сьогодні громада заслуговує. Директор департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я населення Олег Вівсяник повідомив, що без контрактів, а відтак і грошей, із НСЗУ залишиться не лише Гощанське, а й відділення Острога та Зарічного. Втім, боротьба за них ще не програна. Як департамент цивільного захисту охорони здоров'я населення і Рівненська обласна військова адміністрація не стоїмо осторонь цього процесу і працюємо з Національною службою здоров'я безпосередньо. Я доповідав про це Міністерству охорони здоров'я, міністру. Ми зустрічалися і ми звернулися офіційно до Національної служби здоров'я України, а також до Міністерства охорони здоров'я, щоб врегулювати ці процеси. Зокрема, додає, що минулого року було закрите Корицьке відділення. Якщо не вдасться зберегти Гощанське та Острозьке, то проблем не уникнути. Станом на зараз ситуацію ще можна виправити, доки дорослі вирішують, малюки один за одним продовжують з'являтися на світ. Поки що це роблять і у Гощанському відділенні. Не може натішитися новонародженим сином і військовий Олександр. Він поспішав із Донеччини, аби бути на пологах. Каже, не переживав, адже живуть близько, у Гощі. Син Артем дочекався і з'явився на світ у присутності мами і тата. У нас двоє діток, які тут народилися в цьому пологовому, з Інною Петрівною Антонюк. І так, обоє вони схожі на тата. Домінантні гени у нас в тата. Доні вже 6 років, і це ж синочка сюди завезли. Зараз щасливе подружжя один біля одного намагаються дорожити кожною секундою. Через 15 днів Олександр повернеться назад.
на позиції. Завжди їхати дуже важко з дому, але ж у нас така ситуація, ми мусимо їхати. Але з тим самим у нас є більше натхнення, більше мотивації їхати сюди, бо ти знаєш, що тебе ждуть вже не двоє, а троє. Та їх допомагати, обирати. Так що таке, нічого. Надіємося, що швидко закінчиться. Для того вся країна робить, для того ми всі це робимо. Подружжя сподівається, що пологове відділення, де народилося двоє їхніх дітей, не закриють. Вболівають за те, аби гроші таки знайшлися і матері мали змогу народжувати поруч із домом. А я нагадаю, що ви дивитесь новини «Підсумки» на телеканалі ITV Media Group. І далі ми поговоримо про таке. На Дубанщині мама народила хлопчика у кареті швидкої, а дівчинку вже в пологовому. У Гощі затвердили першу програму підтримки військових. Просили 15 мільйонів, дали 900 тисяч. У селі на Рівненщині джерело має цілющі властивості. Народжувати в полі для жінок 17-го сторіччя було звичною справою. Часто породілля до останнього могла працювати і коли підходив строк, народжувала там, де застануть перейми. Але час ішов. З розвитком цивілізації підходи до цього процесу змінювалися. Тепер у всьому цивілізованому світі малюки народжуються під наглядом лікарів, а перейми в дорозі, в автомобілі чи ще деінде за межами лікарень є чимось незвичним. Примір, в голівудських фільмах народити дитину в автомобілі є рівноцінним катастрофі. Але в Україні, зокрема на Рівненщині, випадки народження дітей дорогою до пологового стали звичним явищем. Медики пояснюють, це і через запізніле звернення до лікарів, і через погану дорогу. Але чомусь лікарі не говорять про ще один чи не найвагоміший чинник. Швидка змушена долати десятки кілометрів, аби довести породіллю до лікарні. Адже чимало пологових, які раніше були чи не в кожному районі області, закрили. Приміром, вже практично не функціонує пологове відділення в колишній районній лікарні Рівненського району, а днями стало відомо, що цілком можливо закривається пологове відділення і в Гощанській лікарні. Кажуть, що все через реформу, адже пологові не можуть набрати достатньої кількості пацієнтів, аби Національна служба здоров'я оплачувала послуги цих відділень. Справді, реформа передбачає, що якщо якісь послуги в лікарнях не користуються попитом, вони мають бути закриті. Але ця ж реформа передбачає, що практично в кожному населеному пункті України має бути амбулаторія, де окрім сімейних лікарів мають знаходитися і акушери, які і повинні були приймати пологи. Так ідеться в реформі, а от на практиці українкам доводиться, як і в колись 17 столітті, народжувати мало не в полі. Про одну таку історію народження двійнят в кареті швидкої допомоги знає наша Івана Чорногорська, вона і продовжить. Днями Роксолана стала мамою втретє. В обід 23 січня мешканець Демидівщини зателефонував на лінію 103, бо в дружини почались перейми. Про те, що доведеться народити в кареті швидкої, дівчина зрозуміла дорогою в пологовий будинок. Першим на світ з'явився хлопчик. Екстрено приймати пологи довелось фельдшерці та лікарці з невідкладних станів. А з інтервалом у 5 хвилин вже у лікарні народилася дівчинка. Медики Олеся Антонюк та Оксана Шмід кажуть, надавали допомогу оперативно. Хоч приймати пологи у швидкій – процес доволі непростий. Тож організували імпровізовану міні-операційну. Та перешкодою в дорозі до лікарні стали водії, котрі завзято ігнорували увімкнені сирени. Перейми були дуже частими, кожні 2 хвилини. Включаємо маячки, включаємо сирену. І максимально, наскільки це можна, дозволяє Дорожня обстановка, швидкість руху, це все, погодні умови були. Максимально швидко їдемо в пологовий будинок. Автомобіль призупинявся, дороги не давали, шофер додатково сигналив, і жінка це сама відчувала добре, бачила. У приймальні на маму вже чекав медперсонал. Незважаючи на усю стресовість ситуації, підготувалися швидко. Другі пологи пройшли без ускладнень, як і перші. Хоч лікарі кажуть, жінка народила раніше запланованого терміну. Зараз малята у задовільному стані, та через передчасні пологи лікарі змушені залишити молоду маму у відділенні ще на деякий час. А жінка була доставлена терміновому порядку на пологовий зал вже для народження другої дитинки. І протягом 5 хвилин від прибуття до народження дитинки ми отримали другу дівчинку. Все проходило добре, після пологовий період без ускладнень, жінка себе почуває чудово. Хлопчик з вагою 3 кілограми 90 грамів та дівчинка 2 кілограми 145 грамів. Незважаючи на різницю у масі, лікарі кажуть, це здорові діти. Зараз Роксолана набирається сил, втім згадує, що через передчасні пологи тоді була налякана. А ще сумує за домом, бо там на малечу вже чекають їхні маленькі брати та сестричка.
Перша дівчинка 2 роки, Віторія, а другий буде рік. Бачиво за мою того, Матвій. Ждуть вдома братиками. Мій чоловік теж вдома жде. Дівчинка буде Іванка, так думаємо. Чоловік так думає, а другий то теж ще думає. За словами медиків, пологи у короті екстреної допомоги – нерідкісне явище. На питання, чому ж це відбувається доволі часто, відповідають – сукупність факторів. Дзвінок у швидку із запізненням або ж різні обставини в дорозі. Та все ж наголошують, що пологи – непередбачуваний процес, тож вкрай важливо дістатися до лікарні завчасно, щоб не ризикувати власним життям та життям немовляти. Бачите, пологи – це дуже непередбачувано. Ти не знаєш, як воно буде ще під час руху. А дітям, можливо, потрібно негайно, щоб була якась реанімаційна допомога надаватися, неонатологічна допомога надаватися. Могли би бути залучені додаткові якісь вузькопрофільні спеціалісти. Є гроші, витрачаємо на ЗСУ. Таким було прохання одного із депутатів Гощанської громади. Він вимагав негайно використати зекономлені минулоріч 15 мільйонів гривень на купівлю дронів. Втім, йому відмовили. Сказали, що таких коштів немає. Змогли виділити лише 900 тисяч гривень. А ось уже на цей рік на підтримку військових зуміли виділити 2 мільйони гривень. І здавалося б, непоганий показник для невеликої Гощанської громади, якби не видатки на утримання апарату Ради. У 2024 році на апарат Ради, тобто утримання чиновників, планують витратити 52 мільйони гривень. І хоча селищний голова відмовився від премій до закінчення воєнного стану, гола зарплатня чиновників у 2024 році має скласти майже 26 мільйонів. А отже, ще 28 мільйонів планують витратити на премії та надбавки. Усі деталі непростої арифметики місцевих видатків та справжніх пріоритетів Гощанської громади у матеріалі далі. Гоща. Депутати зібралися на сесію. Серед основних питань – затвердження програми підтримки Збройних сил України та зміни до бюджету громади. Голова каже, під програму для військових на цей рік готові закласти 15 мільйонів гривень. Втім, не відразу. Розпочати пропонує з 900 тисяч гривень, а решту… На кожній наступній сесії при розподілі вільних лишків і інших додаткових фінансових надходжень будемо передбачати кошти на підтримку Збройних сил України. Інша пропозиція від одного з депутатів. За його інформацією, минулоріч громада зекономила 15 мільйонів гривень. Програма розтягнута на якийсь рік. Ми можемо це зробити за місяць, але програма, я читаю цю програму, то це, знаєте, якась відписка. У Верховній Раді є Мар'яна Безугла. У нас ця програма без угла. Пропозицію сприймають в штики. Колега апелює. Ви депутат вже скільки? Ви розумієте, де ми маємо взяти гроші? Скажіть, де ми маємо голосувати? У дискусію включається і голова громади. Каже, таких грошей наразі немає. 900 тисяч – це все, що можуть запропонувати. Підтверджує, що дійсно минулоріч громада заробила 15 мільйонів, але зараз ними розпорядитися немає можливості. Аби це пояснити, береться за маркер. З його слів, фінансовий звіт перевіряється державними структурами. І лише після перевірки кошти з минулого року будуть доступні громаді. Тоді, як затверджується звіт, от тоді ми можемо використовувати вільні лишки, які в нас є з 2023 року. Я думаю, що тут дуже просто все зрозуміло. Є процедура, яку не порушить ніхто. Додає, та навіть тоді не зможуть використати відразу усю суму для програми. Каже, бюджет у цьому році менший, а потреб більше. Відтак, уже знають, на що будуть витрачати. Я вибрав декілька основних моментів, на що не вистачає грошей саме в цьому році. Перше – це на соціальні програми, на оздоровлення поранених, поховання, встановлення пам'ятників. Це 2-3 мільйони гривень, яких ми з вами не передбачили в кінці 2023 року. Друге – це харчування наших дітей. В основному це пільгові категорії, і це сума 3,5 мільйонів гривень. Енергоносії, медицина, освіта – в основному це 8 мільйонів гривень.
Згідно затвердженого бюджету на 2024 рік Гощанська громада має жити на 224 мільйони гривень. Найбільше витрат потягнуть органи з питань освіти і науки – 143 мільйони. Також закладено 52 мільйони на роботу апарату селищної ради. З них майже 26 мільйонів підуть на оплату праці. Аби цю суму скоротити, голова анонсував оптимізацію. Каже, проаналізують, без кого можуть обійтися. Аби показати приклад, сам же ж відмовився від премії. Призупинити дію під пункту 3.1 пункту 3 рішення від 26.11.20 року номер 5 до закінчення воєнного стану. З огляду на цифри минулого року, де премія голови щомісяця коливалася від 18 до 27 тисяч гривень, то громада уже зекономить 283 тисячі гривень. Щодо прийнятої програми, то змінами до бюджету на неї депутати наразі передбачили 900 тисяч гривень. За ці кошти хочуть купити 4 квадрокоптера. Також за гроші агентства розвитку Гощі буде куплено тепловізор. Програма підтримки військових для Гощанської громади перша. Раніше кошти виділялися для оборонного бюджету області та силовиків. Ми будемо стежити за тим, чи дійсно прийнята програма буде фінансуватися і чи під кінець року сума досягне 15 мільйонів, як депутати обіцяли зараз. Зимова казка на Рівненщині. На території однієї з громад області знаходиться джерело. Місцеві кажуть, вода тут не лише кришталево чиста, а й має цілющі властивості. Де знаходиться ця казкова локація та яка у неї історія, розповість Софія Капінос. Кришталево чиста вода, затишок та природа довкола. Так, на околиці села Хотин, що на Рівненщині, серед дерев розташоване джерело. Місцеві кажуть, що кілька років тому воно було у занедбаному стані. Відтак тоді ж дехто із небайдужих жителів ініціював приведення його до ладу. А тепер це місце користується чималою популярністю. Дуже гарне джерело має зовнішній вигляд, оскільки благоустрій такий був проведений. Порівняно з іншими роками, от коли моє дитинство було, то там була така, ну, звичайна залізна така бочечка, з якого витікала водичка. Зараз, якщо ви можете проїхати і побачити, що там дійсно так все зроблено для, можна сказати, відвідувачів, туристів. Чистесенька водичка, сюди приїжджають з багатьох окружних сіл, набирають воду для пиття. Вода справді там дуже хороша. Ми колись приїжджала до нас санстанція і казала, що саме найчистіше джерело у цій всій місцевості, навіть по Рівненській області. Втім, це джерело для жителів Хотина вже давно стало не просто локацією, де можна набрати чистої води. У кожного із них воно посідає особливе місце у серці. Дехто навіть вірить у те, що вода тут може бути цілющою. Кажуть, що водичка ця лікує шлунки. Я, правда, не знаю, на собі не експериментувала, але люди, які живуть у місті, колись навіть автобус не ходив до Зозова, бо перемети були. Людина йшла з рюкзачком і з двома бутлями, слухайте, ми питали, куди він по воду. Тобто він іде до криниці і від криниці до Зозова. У селі подейкують, це місце оповите різними міфами та легендами. Іванна Хоменко розповідає, за однією із них колись давно поблизу цього місця на пагорбі свій табір розбивали козаки. Пливли козаки на чайках на цій горині, і тут такий заплав. І вони вирішили таборувати. І одного козака відіслали в розвідку, щоб він подивився, яка місцевість, чи вона взагалі придатна для того, щоб таборувати. Коли він пішов в розвідку, прийшов ще дуже, каже, що гарно, є ліс, річка, є джерело. Ну і тут дуже гарне буде місце для табору. І тоді їхній, так як ви сказати, командир запитав, чи хочемо тут лишитися. І вони вигукнули «хотіти лишитися». На основі цитати «хотіти лишитися» з плином часу у громади з'явився свій власний сучасний вислів «хотіти повернутися». А все тому, що мріють, аби кожен, хто відвідає цю локацію, відчував цей магічний внутрішній баланс та обов'язково хотів повернутися до джерела знову. Місцеві кажуть, раді від вітати кожного. Однак закликають гостей бути свідомими та не забруднювати їхнє місце сили. Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого. Бережіть себе. Все буде Україна.